Поліцейські затримали автовикрадача. Той погрожував розправу, аби водій Тойоти віддав ключі від машини. Щойно отримав бажане, сів за кермо і поїхав у невідомому напрямку. Поліцейські ввели на території міста план перехоплення. За кілька годин розшукуваний автомобіль помітили на вулиці Малі-Арнаутські. 26-річного зловмисника затримали та доставили до райвідділу. За вказаним фактом, слідчими Приморського відділу поліції розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Зазначу, викрадачу загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.